У нас є звернення мера, міського голови Охтирки. Ви знаєте, воно мене вразило, тому що мені здається, що інколи доводиться в таких ситуаціях, як знаходимося ми, саме такими жорсткими заходами приводити до тями людей, які думають, що коли в місті ніби безвладдя, то можна собі дозволити все. Давайте послухаємо, що сказав міський голова. Бажаю здоров'я українцям, бажаю здоров'я охтирчани. Охтирка – це Україна. Вчора був важкий день, про нього я вам трошки коротенько говорив. Давайте поговоримо про ті питання, які забезпечують і зберігають нам життя. Перше, у Охтирці з 17.30 до 7 ранку комендантська година. На сьогодні з 17.30 до 7 ранку комендантська година. Друге, в Охтирці декілька військових частин. Якщо вас зупиняють, хай і через кожних 50 метрів, і говорять, щоб ви показали свої документи, ходимо всі з документами. Кажуть, показали документи, показуйте, не кажете, що я тільки що показував. Це не поліція, це військові частини, і кожен військовий бажає знати, що ви є українець. Третє, під час комендантської години ніхто нікуди не ходить. Вночі, вибачте, не видно, чи ви українець, чи ви не українець. А військові забезпечують життєдіяльність забезпечують безпеку нашого міста, нашої країни, і також вони забезпечують спокій у нашій громаді. Тому вночі, під час комендантської години, є дозвіл спочатку стріляти на попередження, а потім на ураження. Також по місту розпочалося мародерство по приватному сектору. І якщо ви бачите, що десь, знаєте, що люди виїхали, але там з'являються якісь невідомі особи, повідомляєте, будуть телефони викладені на моїй сторінці, на офіційній і на моїй особистій сторінці, і повідомляєте, ні, мені набираєте, я зразу повідомляю, виїжджає туди батальйон територіальної оборони за мародерство, розстріл на місці. Звертаюся до підприємців. Шановні підприємці, із БРСМ, хто в нас тут керуючий, до мене звертався, я не встиг записати ваш телефон, будь ласка, наберіть мене ще раз. Із простору, ви вчора зверталися, до вас виїхали люди, але вони не знайшли ваш будинок, мабуть, невірно запам'ятали. Знову мені наберіть. До тих підприємців, які піднімають ціну на харчування, хочете заробити, будь ласка, прийдуть чеченці і заробите на них. А поки що підняття ціни на товари буде розцінюватись також як мародерство. Прості, елементарні питання, які ми запам'ятали і знаємо на них відповіді, збережуть нам життя. Ніякої паніки. Паніка – це також наш ворог. Спокій і тільки спокій. Навіть якщо вам сказали лягти на землю, лягли на землю. І таким чином ви уберегли своє життя. Будь ласка, не задирайтеся. Військові всі напружені, військові всі на нервах. Перед вами могло б тільки за пів хвилини бути якісь обстріли. І ви тут починаєте до них задиратися. Будь-яке п'янство і п'яні люди, які будуть ходити по місту, можуть бути розстріляні. Вони будуть прийматися як ворог, як орк. Тому, будь ласка, будуть ще інші відео, буду намагатись кожні 3 години виходити на зв'язок і казати якісь додаткові вказівки, які мені будуть говорити військові, додаткові якісь правила, які ми будемо випрацьовувати. Також викладу номери всіх моїх заступників зараз у нашій територіальній обороні, не батальйон оборони, а у нашій територіальній обороні і наша оборона, яка забезпечує життєдіяльність міста. Всі комунальні підприємства працюють. Я викладу також ще номери, на які можна звертатися. Все інше, будь ласка, ще також не викладайте ніяку інформацію не підтверджену. Не дзвоніть тільки для того, щоб сказати, що там воно це чи оце. Будь ласка, всіх люблю, ціную, горжусь тим, що я українець. Слава Україні! Все є Україна!